хотів би звернутися до мешканців нашого міста. На новорічну ніч у нас незмінна залишається комендантська година. Комендантська година буде з 23 до 5 години ранку. Святкування в центрі міста ніяких не буде. Новорічної ялинки у нас немає. Всі, будь ласка, перебувайте вдома. Вчора у нас відбулася нарада з поліцією. Поліція буде патрулювати в посиленому режимі. Будуть працювати військова служба правопорядку. Нагадую, що піротехнічні засоби також заборонені, буде ДФТГ також патрулювати, тому хто буде під час комендантської години, скажімо так, затриманий або буде знаходитися в місті, той буде затриманий і буде перебувати в відділку поліції для вияснення обставин. Тому, будь ласка, віднесіться відповідально до цього питання і в новорічну ніч проведіть, будь ласка, своєю родиною, своїми родичами. З 23 до 5 години комендантська година у нас буде і вона не відмінена.